Нобелівську премію миру отримала організація із заборони хімічної зброї. У списку претендентів на нагороду було 259 кандидатів, з них 50 – громадські і міжнародні організації. А фаворитом у ЗМІ та експертів була 16-річна пакистанська школярка Малала Юсуфзай. Через її виступи на користь освіти для дівчаток на неї у жовтні 2012 року зробив замах бойовик Талібану. Дівчина дістала тяжкі поранення. Малала вижила після страшної трагедії, написала книжку і нині збирає престижні міжнародні нагороди. Крім того, на здобуття премії миру висунули російського президента Володимира Путіна та викривачів Едварда Сноудена і Джуліана Асанжа.